Донецькі фермери продовжують мітингувати. На протести виїхали латвійські аграрії. Вимагають заборони імпорту російських та білоруських товарів. В ЄС взагалі цілий парад фермерських страйків. Мітингують у Франції та Бельгії. Блокують дороги. А у Брюсселі, поблизу місця проведення саміту лідерів Європейського Союзу, місцеві аграрії підпалили тюки сіна і закидали поліцію яйцями з петардами. До перекриттів готуються і угорські фермери. В планах Асоціації місцевих фермерських груп та кооперативів – блокування контрольно-пропускних пунктів. Все через пропозицію Єврокомісії продовжити припинення ввізного мита і квот на український експорт ще на рік. Свої акції протесту вже традиційно готують і поляки. І про вимоги єврофермерів та наслідки для українських аграріїв поговоримо з Дмитром Соломчуком, членом Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Я вас вітаю в ефірі, пане Дмитре, слава Україні! Я вам слава, вітаю. Отже, знову блокада. У Польщі, зокрема, вже за кілька днів планують перекрити дороги і автостради, заблокувати всі кордони пропуску Польща-Україна, і причому на місяць. І цього разу не перевізники польські, а фермери. І саме незалежний самоврядний профспілковий союз індивідуальних фермерів «Солідарність». Причина – це продовження, як я вже казала, відкриття ринку ЄС для української продукції. Рішення це ухвалила Єврокомісія. Це вже остаточне рішення, чи все ж таки його будуть розглядати в інших інституціях? Його будуть розглядати ще в інших інституціях, по будь-якому випадку відбудеться ще погодження Європейським парламентом та обов'язково Радою Європи. Але зазвичай європейські політики, коли виносять такі рішення, вони напередодні перед цим вже проводять домовленості зі всіма там країнами, стейкхолдерами, і рішення приймаються позитивно. В європейських фермерів ж питання більше не в цьому. І тут проблематика не в українських. В європейських фермерах більше питання згідно нових екологічних стандартів Європейського Союзу щодо тваринництва, вирощування збіжжя також. І зрозуміло, при цьому в них дорожче собівартість власної продукції, і вони хочуть більше держпідтримки, більш дотацій. Хоча і так в них все фермерство збудовано на дотаціях і більше схоже на хобі, а не на бізнес. Тож, це більш політика чи економіка? Тому що, наприклад, от польські фермери, вони не єдині. У п'ятницю свою блокаду організовують угорські, і воно починає бути схожим на змову. Ну, якщо взяти те, що відбувається в Польщі з самого початку, це виключно політика через те, що навіть коли вони блокували там на 6-7 місяців наш експорт, цінова політика до їхньої продукції ніяк не змінилась, тому що світову ціну диктують світові біржі. І з ними не раз мали спілкування, кажемо, ну і що, ну і заблокували українську продукцію, ну не постачаємо. Подорожчала ваша пшениця? Ні. Подорожчала ваша кукурудза? Ні. Ну так для чого ви це робите далі? Але деякі політики, які там мають 2-3%, вони, звичайно, там накачують ситуацію, хочуть собі цей електорат, тому що Польща ж на початку 2000-х всі домогосподарства, всіх, так сказати, городників зареєстрували фермерами, через то в них їх 2 мільйони. Якби Україна всіх огородників зареєструвала фермерами, то у нас би фермерів було 8-9 мільйонів в Україні. І вони їх посадили всіх на дотації, на держпідтримку. Зрозуміло, це дуже вигідно з державницької позиції для розвитку села, для того, щоб село збереглося, для того, щоб з центрального бюджету соціальні витрати не були на село, а якщо і були, то вони вирівнювались згідно сплачених податків аграріями. Ну, а сьогодні ці політики цю ситуацію використовують. Я думаю, там ще лютий місяць, березень місяць, десь там сонце засвітить, поїдуть вони в поле сіяти свої озимі культури. Буде їм не до забастовок, тому що якщо навіть відбудеться блокування, це ніяк не відобразиться на їхній ціновій політиці взагалі в цьому році. Цінова політика в цьому році така, що ще кукурудза, соя можуть падати в ціні, а ніяк не підніматися. Але спостерігаючи от за такими політичними, як ви кажете, з політичним підґрунтям протести і блокади, в мене, наприклад, сумніви до гостинності Європи щодо України, яка планує вступати в цю родину європейську, виникають. Чи буде в нас вільний доступ до ринків європейських?
Ну, Європа велика, переживає багато народів, багато там видів бізнесу, виробництва, і це залежить не тільки від фермерів Польщі, деяких виявилося. Через те, що, ну, навіть якщо коли Польща йшла до Європейського Союзу, часто відбувалось блокування зі сторони фермерів більш західних країн. Що нам потрібно? Нам потрібно масове виробництво в селах, масово, просто в кожному будинку, масовий продукт, дешевий продукт. За дешевим продуктом, доступним, якісним продуктом, який буде вирощений і перероблений на нашій землі, прийдуть супермаркети німецькі, англійські самі. Самі розблокують кордони і самі будуть купувати. Тому що якщо вони побачать, що можуть на нашій продукції нормально заробляти і давати хорошу якість своєму споживачу, вони самі сюди прийдуть. І цього, в першу чергу, потрібно досягати. Я правильно розумію, тобто Італія, Німеччина, Франція – це ті країни, на які ми робимо ставку і, можливо, стратегічно вже маємо якісь домовленості? Ми робимо ставку на всіх, тому що всі європейські країни мають підтримувати нас і більшості підтримують. Да, відбуваються якісь там діалоги, якісь суперечки, але це нормально. Це, ну, завжди в діалогі, в суперечки є істина. А от що рекомендуємо, коли зустрічаємося, обговорюємо питання з парламентарями там Польщі, інших країн, взяти приклад от з Литви, там Латвії, інших країн Балтії, та нарешті почати бастувати і блокувати поставки російської продукції. Тому що, на жаль, і Польща сьогодні купує там російську пілету для опалення своїх котів, котелень. На жаль, Італія сьогодні купує російську пшеницю, ну і так далі. Тобто експорт там якби рухається, білоруський, російський, і до Польщі, до інших країн. Хай би вони над цим краще попрацювали і побастували. Якщо вони не хочуть, щоб завтра їхні війська там якось погрожували, російські війська, щоб їм не погрожували вже завтра. Латвія, до речі, от в цьому спорі, чи не можемо назвати і конфліктом аграрним і на кордоні. Вони стали ж на бік України і пропонували себе як переговорники. Тим не менше, і у них протести. І так хочу відзначити, що вони вимагають не з України, щоб не ввозили, а з Білорусі і Росії, на відміну від наших інших сусідів. А чи не дійде до того, що вони і наших перевізників можуть все ж таки заблокувати? Як вважаєте? Ну, я думаю, що наших перевізників ні, вони добре розуміють ситуацію, де вони географічно розміщуються, і навпаки, вони часто до них легко українським продуктам зайти навіть в їхні магазини. А те, що вони добре розуміють і бачать, що російські товари, білоруські, так як їм толком немає куди вивозити, так як від цих товарів відмовились десятки країн світу, Росія і Білорусь дуже сильно демпінгує, дуже дає дешеві ціни і обвалює реальні ринки. І реально від цього ж страждають і фермери Литви, Латвії, і тої ж Польщі та інших країн. І в першу чергу їм потрібно працювати над цим, і от вони молодці, що це бачать, і це не ховають, а відкрито і чесно про це кажуть. Дякую, пане Дмитре, що знайшли для нас час і за вашу розповідь. Це був Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Угорщина продовжує.